І зайка хоче бути щасливим, і зараз він розіб'є тарілку. Запись пішла. Да, вона вже пішла давно. Я буду щасливий! А перший раз вона не розбилася. Таке. На сьогодні з першого разу буду щасливий. Це частиночки твого щастя. Тепер позбирай їх. Сама збирай. Його треба склеїти. Давай ще одну розіб'ємо. Ні, не надо. Я буду двічі щасливий. Ні, не надо. Щастя, пиздец. Прямая. Ти на схваті четверо живеш, але Типу, не надо. на що було вставляти, якщо в нас і так було 4 тарілки, осталось на так не прикольно. Тепер всі будемо щасливі. Ти дебіл? Розбив всі тарілки. Тепер ми будемо... Я просто хочу бути Ми тепер не будемо щасливі, бо не будемо їсти. Я замету, Радочка. Я в шокі. Звізда в шокі.